Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект, як всі законопроекти, які спрямовані на розвиток української освіти, української науки. Сьогодні нам треба приділити особливу увагу розвитку української професійно-технічної освіти. Абсолютно правильно сказав пан Співаковський, що сьогодні, якщо ми втратимо цю ланку освіти, це означає, що завтра ми втратимо українську молодь, бо безробіття сьогодні вже 25% сягає серед молоді. Післязавтра ми втратимо українську промисловість і економіку. Наступним кроком буде втрата українського суверенітету. Цього сценарію за жодних умов не можна припустити. Ми маємо сьогодні зробити все, щоб побудувати таку систему освіти, яка спрямована на розвиток української економіки, щоб ми готували ті робітничі професії, на яких тримається будь-яка сучасна економіка світу. Не можна нехтувати промисловістю, не можна нехтувати робочими місцями. Більш того, сьогодні потрібно посилювати соціальний захист і робити спеціальні умови для вступу дітей сільської місцевості, внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні треба включати всі важелі впливу для того, щоб гарантувати їх права. Бо це є питання не тільки освіти і науки, це є питання спроможності України як самостійної країни, це питання нашого майбутнього. Якщо сьогодні ми втратимо професійно-технічну освіту, то ми згодом втратимо суверенну демократію в Україні, бо будемо залежати тільки від траншів Міжнародного валютного фонду. А треба, щоб ми залежали від того, які податки сплачує наша промисловість і економіка, для того вона має розвиватися. Тому всі першочергові заходи спрямовані на розвиток професійно-технічної освіти і інших ланок нашої освіти ми маємо сьогодні підтримувати і розвивати. І безумовно це має бути гарантоване державне фінансування українських ПТУ. Фракція Радикальної партії підтримує. Дякую вам.